число, месяц, год рождения. Я не знаю польский, извините. Год рождения. Сколько лет тебе? Я не знаю польский, извините. Где ты живешь? Сури? Годуне. Нури. Откуда ты? Страна. От Турки. Турки. Так.
2019 року. Справа розглядається колегією суддів в складі головуючий суддя Рибак, судді Лашевич Росик, секретар Нікітіна. Пані секретар, подивився, будь ласка. Зараз у засіданні